20 січня відбулося засідання постійної комісії Смілянської міської ради з питань житлово-комунального господарства. Серед 10 питань порядку денного мало місце і про безоплатну передачу завершеного будівництва. Мова про зовнішнє освітлення на вулиці Зоряній та на місці відпочинку біля Графського озера у Смілі. Обслуговуватиме його надалі, як і інші мережі зовнішнього освітлення у Смілі, бригада СКП «Комунальник». Роботи виконані, на даний момент перепідписується технічний договір з часу документу в обленерго на погодження. Після зміни законодавства ми повинні перепідписати договір. Як тільки договір буде перепідписано, вони будуть запитані, підключені до електропостачання. А коли обіцяють? Більше 50 кВт обленерго. Подали ще в грудні. Чекаємо. Тобто техумови оплачені, все зроблено. Там вже ж і камери видно. І там дві камери відеоспостереження. Передбачені проєктом, вони були змонтовані, зараз демонтовані, знаходяться на зберіганні, оскільки немає до системи, до якої під'єднувати. Вхід до стадіону, територія футбольного поля та місце відпочинку на Графському озері. Відповідальність за придбані цього року новорічні гірлянди та новорічний дерев'яний будиночок поклали на міський відділ культури. А на баланс нового комунального підприємства «Водгео» комісія рекомендувала передати придбані бюджетним коштом люки. 38 люків чавунних і 5 дощоприймальних з обічайками, 25 тонн навантажу. Іван Олександрович, це на нове комунальне підприємство «Водгео»? Да. На баланс СКП «Комунальник» комісія рекомендувала рішенням сесії передати майже 2,5 тисячі тонни фарби для нанесення дорожньої розмітки. Роботи обіцяють розпочати за сприятливих погодних умов. Також в центрі Сміли та прилеглих мікрорайонах цього року планують замінити сотню урн для сміття. 100 вуличних урн, вони зараз знаходяться на південному зберіганні в лідарнику, який в кінці року їх виготовив. Після прийняття рішення вони будуть передані на комунальне підприємство та встановлені на території міста. Вони будуть замінені в центральній частині міста та по інших частинах. Це на заміну? Так. Да. Ну, це невеличкі такі, які стоять у нас? Ну, трішки антивандальні, тобто не самі звичайні, а трішки покращені. Придбати антивандальні урни вирішили, враховуючи попередній досвід. Адже більшість зі 160 урн для сміття, які встановили у 2020 році, понівечили самі ж сміляни. Але ж ти бачили, що з ними зробили. Так, да, вони всі погнуті, тобто ну, там метал здається міліметр, і ну, то есть, смоги добрі сміляни їх ламають. Тож, аби Сміла залишалася охайною і привабливою, містянам варто більш відповідально ставитись до спільного майна громади, а не так, як вчинили в ніч після водохреща з декораціями, які для смілян готували працівники культури спільно з комунальниками. Потім, як привезли тюки, то всі спалили ночі. Все, що було на центральному пляжі, все спалили. Все спалили.